Україні говоримо про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Годину тому Верховна Рада проголосувала бюджет. Депутати працювали всю ніч, ухвалювали зміни до бюджетного і податкового кодексів. У проєкті основного кошторису на наступний рік доходи очікують на рівні 1 трильйона 8 мільярдів гривень. Витрати – 1 трильйон 94 мільярди. Дефіцит бюджету – 2,3%. Мінімальна зарплата з 1 січня зросте на 12% до 4173 гривень. Прогноз зростання ВВП 3% при інфляції 7,4%, а курс гривні на кінець 2019 року очікують в розмірі 29 гривень 40 копійок за долар. І перед розглядом бюджету народні депутати підтримали зміни до Конституції щодо закріплення курсу України на ЄС та НАТО за 311 нардепів. Проголосувати за законопроект парламентарів закликав президент Порошенко, який напередодні приїхав до Верховної Ради. Глибоко переконаний, що будь ми членом Альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилася вдертися на Донбас. Фіксуючи в Конституції обов'язковість курсу на вступ до НАТО, на вступ до Євросоюзу, ми посилаємо меседж і до Москви. Ми розстаємося. Остаточно і безповоротно. А на Донбасі минулої доби було порівняно тихо. Окупаційні війська двічі порушили режим припинення вогню. Ворог вів прицільні обстріли з БМП, гранатометів та стрілецької зброї поблизу хутора Вільний, а з протитанкових керованих ракет атакував українські оборонні укріплення неподалік Луганського. На позиціях побувала наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Попала міна 82-я. Слава Богу, нікого не зацепило, але осколками тут трошки побило машину. Це була перша пристрілкова міна, яку бойовики посеред дня випустили по селу. Після коригування найманці накрили вже позиції. Це було около обіду. Ми пиляли траву. Ну і, повідать, вони під шум бензопили. У нас прямо у дворі, десь метрів 70 від нас, упала міна. Ми це услышали. Зразу ж давай по укриттям. І в течение следующих 5 минут ще упала пара мін. Заскочити піхотинців противник намагається регулярно. Часом, каже Едуард, під обстріли потрапляють і вулиці села. Коли трасер летить, воно видно, да, над домами. Тобто, либо по нашим позиціям попадають, либо немножко вище. Получається, ми як щит. Тобто, по нам попадають, либо мимо вже летить. А от самі бойовики розташувалися просто під будинками мешканців в окупованому селі навпроти. І не гребують прикриватися людьми. У них окопи в основному, да, це в огороді. І зразу за наблюдательним пунктом вже знаходяться дома місцевих жителів. Вони тим пользуються, що ми не можемо туди стріляти. Засікти ворожі міномети і вдарити у відповідь важко. Бойовики мобільно пересувають їх з позиції на позицію автівками. Та нашим піхотинцям вдалося все ж таки здивувати ворога просто у нього під носом. Там, де неможливо встановити заводський ДОТ, умільці 92-ї бригади вигадали своє ноу-хау. Вперше на нульовому рубежі у прямій видимості ворога таке укріплення зводили, не висовуючи голову з окопу. Зведення майбутніх фортифікаційних споруд перетворилося на спецоперацію. Дуже робилося швидко, всі рухи були скоординовані. Як тільки ми розчистили місцевість, пройшло 2 дні. Ми підійшли з формами, виставили форми. Опять потім не підходили пару днів, щоб вони не знали, що ми тут щось робимо. Опять по січенню 2 днів ми вже заливали бетон. І то, як залили бетон, вони вже поняли, що ага, тут строїться бойничка. Щойно укріплення впали в око бойовикам, вони одразу їх перевірили на міцність. Тільки залили вечором, на наступне утро вони почали його перевіряти. Стріляли в железо, тобто, ну, не пробили. Около 70 сантиметрів железобетону. Тепер у снайперських груп майже нульові шанси влучити через конструкцію бійниці. Маленьке отверстие, оно, ну, малий коефіцієнт вероятності, що він залетить сюди. Сюди, тільки якщо дуже сильно прицільний вогонь, то буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що, ну, оружие как бы перекрывает его. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, телеканал Інтер. Розвести військову техніку поблизу станиці Луганської з 26 листопада. Таку пропозицію висунула українська сторона на черговому засіданні у Мінську. Про це повідомила віце-спікер Ірина Геращенко. Україна також запропонувала переформатувати політичну підгрупу на цих переговорах і засудила проведення псевдовиборів у тимчасово окупованих районах Донбасу.
Третій місяць без зарплати. На Закарпатті в одному з районів не отримають платню лікарі, вихователі садочків та працівники культури. Така ситуація там відтоді, як виплати бюджетникам перекинули на місця. Торік жителі вже виходили на масовий протест. Як налаштовані зараз, дізнавалась Мар'яна Мартин. Оксана та Анатолій Андрійчаки навчають малечу музиці. Жінка грає на фортепіано, чоловік на кларнеті. Третій місяць сім'я з двома дітьми без зарплати. Живуть за кошти батьків-пенсіонерів. І послуги дорогі, за все треба платити, дітей в школу треба відправляти. Звільнятися із школи і їхати на Чехи. От одна можливість яка. У серпні працівників Воловецької дитячої школи мистецтв відправили у безоплатну відпустку, а з вересня зарплату взагалі перестали платити. Відтоді двоє вчителів звільнилися. Працюють на ентузіазмі і вихователі дитсадочків. Ми працюємо, не оплачують, нам вже пообіцяли, що будуть оплачувати в кінці листопада. Але в нас таке натхнення, прагнення, кажуть, любимо свою професію, що чекаємо. Трохи більше пощастило медикам. З ними почали розраховуватись. Нині боргують лише зарплату за жовтень і листопад. Така ситуація у них вже не вперше. Були роки, коли ми взагалі отримували за заробітну плату продуктами харчування. Ну і що? І ми це пережили і пішли далі. Напруга, звичайно, є, але відношення в нас до всього таке. Треба трошечки чекати, тому що ми нічого не зробимо. Частково виплати бюджетникам з минулого року переклали на місцеві органи влади, а у них таких грошей немає. Нині Воловецький район винен працівникам бюджетної сфери 23 мільйона гривень. Зверталися і до президента, і до керівництва уряду, і я вже не говорю про до профільних міністерств усіх. Чекайте, чекайте, а потім кошти будуть, до нового року будуть. Воловецький район гірський і живе в основному за рахунок дотацій з держбюджету. Але вже другий рік поспіль кошти отримують не у повному обсязі. Вчителів та лікарів держава фінансує окремо. Однак і медична галузь цьогоріч теж недоотримала 8 мільйонів гривень. В райраді кажуть, якщо ж гроші із Києва так і не побачать, проситимуть допомоги в області. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Польщі більше не загрожує вихід із ЄС, як прогнозував президент Європейської ради Дональд Туск. Польський Сейм ухвалив поправки до закону про Верховний суд і прибрав пункти, які найбільше дратували Брюссель. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович. Відносини Брюсселя і Варшави останній рік-два дедалі більше загострювалися. Польща неохоче приймала мігрантів, дозволяла вирубувати ліс у заповіднику Біловезька пуща, не дотримувалась вимог із зниження забруднення повітря, а ще змінила внутрішні судові закони. Як наслідок, з'явились величезні проблеми із верховенством права. Брюссель після численних закликів схаменутись врешті розгорнув розслідування та запустив так звану процедуру за замороження щодо Варшави, погрожуючи позбавити її права голосу. А очільник Ради ЄС поляк Дональд Туск попереджав, тут і до виходу з ЄС недалеко. Боюся, що в Європі бажання понад усе утримати Польщу, мабуть, буде дещо меншим, ніж у випадку з Великою Британією, яка попри це таки вийшла з блоку. Справа дуже і дуже серйозна. Серйозність справи продемонстрували й останні місцеві вибори, на яких керівна партія дещо втратила підтримку громадян. Польський Сейм, зрештою, вирішив поступитися Брюсселю і ухвалив поправки до закону про Верховний суд. Це дасть змогу повернутися на робочі місця 20 суддям, а це третина складу Верховного суду. Раніше цим законом їх відрядили на пенсію. Закон, до якого ми внесли правки, відповідає польській конституції та європейським стандартам, а також нашим намірам реформувати польську судову систему. Водночас наш уряд і наша команда не раз наголошували, ми члени Євросоюзу і поважаємо його закони та правила. У Брюсселі поки що не відреагували на такі кроки. Єврокомісія наразі проводить одразу кілька серйозних розслідувань щодо Варшави, тому з висновками не квапиться. Хоча найбільшу проблему – питання незалежності суддів – Польщі, схоже, таки вдалося усунути. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Різдвяну ялинку встановили на площі Святого Петра у Ватикані. 20-метрову красуню привезли з лісів, що на півночі країни. Її оздоблять енергоощадними вогниками, а поруч облаштують традиційні вертепи. Приготування планують завершити до 7 грудня, а милуватиме око містян святкове дерево до середини січня. Святкового настрою бажаю і вам. Побачимося з вами о 8:00.